Рада бим козаче, три роки чекати, рада бим козаче, три роки чекати. Хочеш отець мати, за другого дати, хочеш отець мати. За другого дати, як будуть давати, прошу лист писати, як будуть давати, прошу лист писати. Паперю не маю, писати не знаю. Сама молоденька, марне припадаю, сама молоденька, марне припадаю. Буде.